Після підписання угоди про асоціацію і ратифікації її, український парламент, на жаль, до сих пір ще не завершив формування інституційної спроможності виконання угоди про асоціацію. І тому при цих перемогах і здобутках, які Комітет з питань європейської інтеграції має в цьому році, перед нами, перед українським парламентом стоїть завдання про створення повного і ефективного механізму, законодавчого механізму імплементації угоди в Україні і, зокрема, українським парламентом як основним органом, котрий повинен це зробити. Комітет з питань європейської інтеграції ставить перед собою на наступний рік завдання створити і запропонувати українському парламенту таку модель. Для цього, по-перше, ми вважаємо, що потрібно розробити новий базовий закон, який буде регламентувати процес наближення українського законодавства до законодавства і права ЄС. Цей закон повинен встановити правила взаємовідносин між українським урядом та тими процедурами, які відбуваються в парламенті. Повинен встановити нову роль профільного комітету, яким є Комітет з питань європейської інтеграції, і встановити дієві механізми моніторингу і перевірки виконання цих завдань. Хотів би сказати, що в нашому комітеті створена робоча група, яка працює над напрацюванням цього закону, і вже у січні наступного року наш комітет буде розглядати цей законопроект і запропонує його до розгляду на наступну сесію українського парламенту. Друге завдання, яке ми повинні зробити, це створити реальний фільтр всіх законодавчих актів, які проходять через український парламент. Ірина Геращенко щойно говорила про те, що лише 10% законів мають такий висновок. І з нашої точки зору це веде серйозну загрозу для виконання нами угоди і створення стандартів в Україні, які відповідають європейським стандартам. Для цього наш комітет, переважна більшість членів нашого комітету, вже півроку як зареєструвала законопроект 2046А, який вносить зміни до регламенту роботи Верховної Ради і передбачає обов'язкове подання розробниками висновку відповідності європейським правилам і європейським стандартам, дає можливість повернути спікеру українського парламенту всі законодавчі ініціативи, які віддаляють наше законодавство від права ЄС, а тим самим порушують наші зобов'язання по згідно угоди про асоціацію. І третє, що цей законопроект передбачає, це запровадження нового механізму фільтрування підготовлених текстів до другого читання, де теж можуть виникати ризики. Тому ми більше переконані, що від розмов про європейську інтеграцію український парламент, уряд і взагалі українське суспільство повинні переходити до реальної роботи. Для цього ми відкриті, для цього ми консолідовуємо українських депутатів, членів парламенту навколо нашого комітету, залучаємо громадську активну аудиторію і маємо за цей рік великих успіхів. І ми дуже дякуємо за таку співпрацю нашим партнерам.